Вітаю, я Максим Комела. Сьогодні у нас акценти щодо мобілізації. Наш гість Володимир Катинський, військовий комісар Тернопільського обласного військового комісаріату. Вітаю вас. Здоров'я бажаю, товариш полковник. В Україні, а відтак в Тернопільській області, завершилась уже п'ята черга мобілізації. Чи все вдалося? Ну, на сьогоднішній день п'яту чергу часткової мобілізації ми завершили набагато краще, ніж попередню четверту. Планове завдання виконано на 72%. І на сьогоднішній день вже почалась підготовка до шостої черги часткової мобілізації, яка фактично майже без перерви починається з 19 червня. Знову ж таки, це проведення оповіщення, збору, проведення медичних оглядів. І далі в липні буде подача військовослужбовців до військових навчальних центрів, знову ж таки, для курсів підготовки і підвищення кваліфікації офіцерів, для здійснення їх фахової підготовки або допідготовки і з подальшим використанням в складі підрозділів, так як необхідно Збройним силам України. Якщо 72 зі 100%, якщо повернутися до п'ятої, а ще не готуючись до шостої, то за рахунок чого ці втрати? Хтось спрацював краще, хтось гірше? Я зрозумів. Значить, щоб нікого не образити, хочу довести інформацію. Є райони, які виконали планове завдання, а які не виконали планове завдання. Значить, справились з виконанням планового завдання, за рахунок яких, в принципі, виконана в основному п'ята черга часткової мобілізації. Це Бережанський район, Збаразький район, Зборівський район, Кременецький район, Підволочиський район, який виконав саме перше планове завдання на 100%, Теребовлянський район, Чортківський район. Незадовільно справилися зі своїм виконанням планового завдання, це я рахую ті, які виконали менше 50% планового завдання. Це місто Чортків, найгірший показник. Далі Підгаєцький район, Заліщицький район, Борщівський район, Бучацький район, Монастирський район. Ну, решта районів, які я не прорахував, і міста обласного підпорядкування, це ті, які не виконали менше 70%, і відповідно так само не додали позитиву і виконання загального планового завдання за область. Хочу зауважити, що в принципі, в тому числі завдяки засобам масової інформації, вже, я думаю, що у людей свідомість більше просинається. Хочу довести, в тому числі, що на сьогоднішній день і Міністерством оборони, і Генеральним штабом вживаються заходи щодо покращення забезпечення військовослужбовців. Деякі проскакували в інтернеті і в засобах масової інформації щодо незабезпечення формою. Знову ж таки, я наголошую і запрошую представників ЗМІ і мас-медіа для виїзду в навчальні підрозділи з початком шостої черги мобілізації, щоб люди побачили, яким чином здійснюється забезпечення харчування військовослужбовців, щоб не було цих кривотолків і непорозумінь, які знову ж таки виникаються. Знову це все виникає із-за того, що йде потужна пропагандистська робота, в тому числі і засоби масової інформації Росії, і йде відповідна війна не тільки на фронті, але в тому числі і на екранах телебачення, в інтернеті. Ми це з вами повинні розуміти. І знову ж таки, ми повинні з вами зрозуміти, що це війна, в першу чергу, для захисту нашої батьківщини, а не для якихось забаганок, якихось політиків і незрозуміло для чого, як вживають в тому числі і засоби масової інформації, що це йде перерозподіл грошових потоків, перерозподіл впливу одних сімей на другі. Ні, це в першу чергу це безпека нашої країни, це безпека нашої родини, це безпека, яка називається Тернопільська область, це загальна безпека, в яку ми в тому числі входимо. Кожна сім'я починається з ячейки. Так от, починаючи з ячейки суспільства, включаючи ячейку району, продовжуючи ячейкою області і завершуючи в цілому країну, яка називається Україна, яку треба на сьогоднішній день захистити. Все ж таки, ви бачите, що всі наголошення на тому, що буде крупномасштабний наступ і після
Дебальцево такого котла ми очікували і в березні, ми очікували і в травні, ми очікували і на початку червня. Бачите, це все масово працює засоби масової інформації. Наші хлопці на сьогоднішній день знаходяться на передовій, виконують свій військовий обов'язок, конституційний обов'язок і не дають можливості ворогу пройти далі для того, щоб зруйнувати економіку, зруйнувати енергетичну систему країни і забезпечують територіальну цілісність нашої держави. Зрештою, ну це так частково є причиною. Чи допускаєте те, що є частина людей, які уникають, скажімо так, появи у військкоматі, мобілізації, бо хвилюються за сім'ю, вони там працюють на роботі, приносять сім'ї гроші, не хочуть от від цього відмовлятися, бо невідомо, що там чекає. Я зрозумів запитання, дякую. Хочу ще раз нагадати, що всі військовозобов'язані в подальшому військовослужбовці, які призиваються до Збройних сил, за ними зберігається і місце роботи, вже як прийнято указом президента і постановою Кабінету міністрів, вже на півтора року. Це зроблено для того, щоб не було цієї колізії, що рік закінчився і людину звільняють. Ні, для того, щоб можна було, що людина там переслужить день, два, тиждень, два тижні до місяця, щоб вже людини не було підстав юридичних звільнити безпідставно, за людини залишається місце роботи. Середня заробітна плата залишається по місцю роботи. Крім того, військовослужбовцю платиться грошове забезпечення в навчальному підрозділі. Якщо він попадає в зону антитерористичної операції, то платиться подвійне грошове забезпечення. Тому, відповідно, я думаю, що людина, якщо ви порахуєте, то буде получати набагато більше, ніж получає на будь-якій роботі, в тому числі при виїзді за кордон. Тому тут акценти не повинні стояти, що сім'я втрачає годувальника, чи сім'я втрачає людину на той період, ну, яка годує цю сім'ю на період служби. Ні, навпаки, цей годувальник, чоловік має можливість абсолютно офіційно заробити кошти для своєї сім'ї, і вони нікуди не діються, вони підуть якраз в бюджет сім'ї, і це підвищиться, я думаю, що статки, в тому числі і сім'ї. Хочу зауважити, що в тому числі і наголошував начальник генерального штабу, що створюються нові підрозділи, в яких застосовується і закупаються нові зразки озброєння для того, щоб була можливість краще здійснювати оборону держави і вести бойові дії. Вже застосовуються в тому числі американські розробки, англійські, німецькі, для того, щоб військовослужбовці могли це використовувати. Промисловість почала випускати нові бронеавтомобілі і в тому числі для того, щоб не знищувати і не забирати вже техніку з національної економіки, тобто від хліборобів, від підприємців, прийнято рішення, що наша інфраструктура, тобто ремонтні органи в тому тих же заводів, тих же ж агрофірм можуть забирати з баз арсеналів Збройних сил України техніки, яка стоїть там на тривалому зберіганні, проводити елементарний ремонт, все одно він здійснюється. Все одно ми це проводили. Проводити ремонт і цю техніку подавати в Збройні сили. Тобто вона фактично не вилучається, та техніка більш нова, більш сучасна з агропромислового комплексу, з підприємств, установ, вона залишається у вас. Єдине, що треба допомогу для того, щоб відремонтувати техніку, яка знаходиться на базах, арсеналах і складах Збройних сил. І таким чином ми вбиваємо зразу двох зайців. Зрозуміло, знаю, що зараз легше, ну як легше, простіше отримати статус учасника, то в тому плані, що, наприклад, якщо ви проживаєте, були мобілізовані з Тернопільщини, вам вже не потрібно їхати в Київ. Чи правда це, яким так чином? Чи є вже якийсь результат? Скільки, можливо, мають вже статус? Так, на сьогоднішній день чинним законодавством внесені зміни щодо надання статусу учасників бойових дій. Якщо навіть півроку назад це надавала міжвідомча комісія, яка засідає безпосередньо в Києві, то на сьогоднішній день створена комісія, в тому числі і в обласному військовому комісаріаті, і всі документи, які здають учасники бойових дій, через районні військові комісаріати подають до обласного, комісія засідає і в короткий термін видає ці посвідчення. Але з вчорашнього дня просто внесена зміна, коректива в документи, які необхідно подати, крім того, що
визначений перелік документів, тому що людина прислужила в тій частині, приймала участь і таке інше. Треба ще вбрати з військової частини довідку про те, що людина не була засуджена. Це єдиний момент, який трошки відтягує процес пришвидшення надання статусу учасників бойових дій. Тому якщо людина до нас подає документи і не має цієї довідки, ми маємо дати запит в військову частину. Протягом місяця військова частина має дати відповідь нам в зворотньому напрямку, і тоді зразу засідання комісії і відповідно буде надавати статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день серед громадян області надано статус учасника бойових дій 107 чоловікам і ще 50 чоловік знаходиться на розгляді. От якраз по цим 50 людям якраз вже виникли такі от колізійні проблеми, то що я озвучив, що треба, ми направляємо, вимушені направити вже направлені запити з вчорашнім числом для військової частини, для того, щоб вони в зворотньому напрямку прислали нам, що люди не судились, і відповідно зразу після надходження цих довідок будуть розглядатись і по цим 50 учасникам. Тому хто ще відповідно приймав участь і не подав документи, я запрошую військовий комісаріат, подавайте документи, ставайте своєчасно на облік, для того, щоб ми вам же знову ж таки могли своєчасно надати статус учасника бойових дій. Маємо у нас в області все одно час від часу є загиблі. Чи пам'ятає їх подвиг чи участь, не знаю, як правильніше сказати, чи пам'ятає їх держава? Так, на сьогоднішній день, на жаль, у нас загинувших 50, от остання людина загинула декілька днів назад, підірвалась на незрозумілому предметі, він призивався військовим комісаріатом Хмельницької області, але дружина проживає в Підволочиському районі, сьогодні зустрічає тіло загинувшого і, я так розумію, що завтра буде поховання. На сьогоднішній день у нас загинуло в області, включаючи і цю людину, 59 чоловік. Із них сім'ї загиблих отримали, 32 сім'ї загиблих отримали одноразову грошову допомогу в відповідності до постанови Кабінету міністрів. І решта, значить, 13 сім'ї вже подані документи на комісію по призначенню виплати одноразової грошової допомоги, яка засідає в Києві. По трьом вже прийняте позитивне рішення, просто документи ще не надійшли. Решта, виходить, документи знаходяться у нас до опрацювання. І так само в військових комісаріатах нікого затримки не було. Ми зразу збираємо повний пакет документів, відправляємо для того, щоб можна було швидше прийняти рішення. Тому все можливо. Так само залишилась виплата в тому ж розмірі, яка була, 609 тисяч. Я розумію, що це горе, що сім'я від цього нічого, в принципі, від втрати годувальника, як такого, зрозуміло, що позитиву немає, але на сьогоднішній день хочу зауважити, що від загальної кількості признаних по мобілізації ця цифра складає менше 0,1%. Тому таким чином ви можете самі порахувати, що на сьогоднішній день гине у нас в побутових умовах, в дорожньо-транспортних пригодах набагато, в рази більше людей, ніж гине в антитерористичній операції. І про цих людей через певний час ми забуваємо, а по учасниках АТО є розпорядження голови адміністрації про вшанування пам'яті учасників АТО, що всі навчальні, тобто школи, навчальні заклади середньої освіти, там, де вони вчились, будуть названі їх ім'ям. Ну і відповідно там решта рішень, які будуть прийматися, в тому числі там почесні, вулиці перейменовуються і таке інше. Це вже йде процес, який вшановує пам'ять цих людей, які захищали незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Тому я боятись нема чого. Ще раз наголошую, що в побутових умовах у нас гине набагато більше людей. І знову ж таки призиваю, що зараз на дворі літо, тепло, нормально. Всі умови створені для того, щоб можна було провести нормальну підготовку. І повірте мені, у нас дуже багато волонтерів, в тому числі і практично всі голови адміністрації їздили в зону антитерористичної операції. Вони можуть розказати, і в тому числі наші засоби масової інформації, ви, наскільки знаю, теж виїжджали, побачили, що там наскільки можна створити в польових умовах, побутові умови, то, в принципі, більш-менш нормально, люди виживають, люди нормально існують і віддають свій обов'язок в більш-менш нормальних побутових умовах. По харчовому забезпеченню взагалі
проблем немає. По речовому забезпеченню, знову ж таки, були деякі перебої, вже наголошував, але це питання вже вирішено. І з наступної черги вже створений резерв, вона ще не почалася, вже створений резерв форми одягу для того, щоб можна було з надходженням нового поповнення в навчальний підрозділ вже люди готові переодягати людей в військову форму. Я дякую вам за розмову, ми обов'язково запросимо вас ще, але на зараз наш час вичерпано. Нехай вам все вдається, нехай все вдається і вам. Миру усім, побачимось на ТВ4. Дякую.